Готуємо соус ткемалі на зиму. Готується він досить просто, гарно пасує до м'яса, риби, шашлику та й просто до будь-якої страви, коли хочеться чогось пікантного. І для цього рецепту нам знадобиться 3 кг слив. Сливи у мене стиглі, але з кислинкою. Сливи я розрізаю навпіл, а якщо великі, можна одразу різати на 4 частини. Кісточки, звичайно, вибираємо. І відразу складаю сливи у казан з антипригарним дном, в якому надалі буду варити сливи. Ставлю казан на вогонь і залишаю сливи варитися. А поки сливи варяться, підготуємо інші інгредієнти. Для соусу нам знадобиться ще 2 головки чеснику та 2 перця чилі. І ще я підготувала спеції. Сливи в мене варилися приблизно півгодини. Ось так гарно розварилися. Тепер, коли сливи стали м'які та розпадаються, сливову масу потрібно перетерти через сито. Звичайно, можна всю масу перебити блендером, але мені консистенція подобається більше, коли саме сливи перетерті через сито. Працювати, звичайно, трохи довше, але результат того вартий. Перетерту сливову масу повертаю назад у казан. І тепер уже починаю доводити соус до потрібного смаку та консистенції. Додаю 2 столові ложки цукру та 2 столові ложки солі. Вичавлюю через прес 2 головки чеснику. Далі дрібно нарізаю перець чилі і також додаю його до соусу. Не раджу нарізати перець голими руками, навіть якщо вам здасться, що перець зовсім не гострий. Все добре перемішую і тепер кришкою вже не накриваю. Соус повинен поступово випаровувати зайву вологу і стати густішим. І ось тут його потрібно досить часто перемішувати, особливо коли маса вже густа. Вона може почати активно булькати і навіть бризкати, тому будьте обережні. Тепер додаю всі підготовлені спеції. А ще додаю зелень. За класичним варіантом сюди краще додати кінзу. Але цього разу кінзи у мене не було, тому я використовую петрушку. Якщо у вас є свіжа кінза і ви її любите, обов'язково додайте саме її. Вона дуже добре підходить до цього соусу і дає той самий характерний аромат. Тепер усе добре перемішую і залишаю соус варитися ще на якихось хвилин 15-20. І обов'язково спробуйте соус. Це, мабуть, найприємніша частина приготування, тому що саме зараз можна підлаштувати смак під себе. Я пробую і мені цього разу соус здається занадто кислим. Тому я вирішую додати ще 2 столові ложки цукру. Додаю цукор, добре перемішую і залишаю соус ще приблизно на 5 хвилин варитися. На цьому етапі аромат уже просто неймовірний, і чим довше соус вариться, тим сильніше відчувається. Тепер, поки соус гарячий, розливаю його по чистих, підготовлених баночках і закриваю кришками. Баночки я після цього не перевертаю, просто залишаю їх на столі до повного вистигання. От і все, наш ткемалі на зиму готовий. Подивіться, який він виходить густий та ароматний.